Biskupie, Otcze Kustode, drogi braty franciszkańcy, gospodarzy tego sanktuarium świętego Antonia, drogi współbraty świeczenniki, sestry, monachini, drogi braty i sestry, niechaj Gospodź wszystkich nas tu obdarzy obdaruje swoim mirem. My zebrali сьогодні тут, на цьому Вичаковському пагорбі, щоб разом пережити особливо в цей великий тиждень, який ми називаємо за традицією церкви, тиждень, в якому переживаємо найголовніші події нашого спасіння. Ми зібрали, щоб бути разом, як перші християни при столі Євхаристійному, щоб слухати Слово Боже, розважати Його, але також і прийняти тіло і кров Ісуса. Після цієї меси ми також вирушимо в розважання хресної дороги. Вона не є тою дорогою, яку прийшов Ісус. Це тільки розважання. Але варто сьогодні, коли переживаємо цю нашу зустріч перед Господом, зробити собі такий іспит совісті. Якраз ми входимо в переддень переживання Трідум Пасхального, переходимо, можна сказати, в само серце літургії церкви. За традицією, сьогоднішній день це є день зради, так як ми тільки що почули в Євангелії від Матея, зради, яку зробив Юда Іскаріотський. Можемо сьогодні, дивлячись на нього, засуджувати, можемо ставити собі питання, чому він, будучи так близько, будучи свідком багатьох чудес, зцілень, воскресінь, розмножень хліба, чому він відважився і пішов за цих нещасних 30 срібників видав Ісуса. Чому? Але це питання варто собі поставити сьогодні, щоб кожен і кожна з нас сьогодні запитав, чому так часто я наслідую Юду Іскаріотського, а не Ісуса? Чому так часто я подібний до Юди? Тому що дозволяю собі на гріхи, тому що дозволяю собі в цих гріхах перебувати, тому що дозволяю собі Ісусові не довіряти, особливо зараз, в цей важкий для нас усіх період війни, дуже легко можемо засумніватися в Божу присутність, в Божу опіку над нами, чи Господь чує ці наші молитви, в яких просимо про мир. Чому стільки страждання, стільки болю, стільки смертей? Чому можемо сьогодні, не знаходячи відповіді на ці всі питання, зрозуміти, що Бог про нас забув, Він нас не чує, Він від нас далекий? Думаю, що варто, щоб ми побачили сьогодні, переживаючи разом цю нашу молитовну зустріч, Євхаристію і хресну дорогу, щоб ми побачили, що Господь сьогодні хоче повністю нас очистити від найменшого сумніву. Він хоче, щоб наші серця були насправді повністю проникнуті Його любов'ю, щоб ми відчули, що ми потребуємо іншого мислення, не мислення цього світу, не мислення Юди Іскаріотського. Яке є мислення Юди Іскаріотського? Він звик до такого славного Ісуса, до якого всі йдуть, якого всі прославляють, як ми в минулу неділю були свідками, всі при в'їзді до Єрусалиму кричать йому назустріч «Хосанна, синові Давидовому!». Він звик, що цей Ісус зі всім впорається, що Він може накормити навіть тисячні натовпи, Він може вилікувати будь-яку хворобу, може навіть воскресити померлого. Він не справиться з якимись там фарисеями чи книжниками. Він це прекрасно розумів, бо він бачив ці всі діяння Ісуса, і він був переконаний, що на ньому можна навіть добре заробити. Брати і сестри, а чи сьогодні не таке є наше мислення? Ми сьогодні йдемо до Бога тоді, коли потребуємо, коли щось від Нього випрошуємо,
Потрібно нам здоров'я, ми приходимо, просимо. Є якась небезпека, ми тоді охоче молимося. Є щось в нашому житті неприємне, ми тоді йдемо до Бога з претензіями. Чому? За що? Навіщо? А Господь хоче нам показати, що Він заради нас готовий віддати все, навіть своє життя. В Євангелії від Матея, в 10 розділі, в 38 вірші читаємо: «Хто не бере свого хреста, не йде за мною, той недостойний мене. Хто своє життя зберігає, той його втратить, а хто його погубить заради мене, той його знайде». Брати і сестри, це для нас, думаю, що власне така революція в нашому мисленні. Господь сьогодні хоче, щоб ми його наслідували. Не тільки тоді, коли нам добре, радісно, коли він нас вислуховує, коли ми тішимося його благодаттями, коли наше життя більш-менш складається і все добре йде в такому нашому бажаному порядку. Наші плани реалізуються, ми себе реалізовуємо. Ні, він нам конкретно говорить, хто не бере свого хреста. Який цей хрест наш сьогодні? Напевно, без сумніву, ця війна є сьогодні для нас хрестом. Без сумніву, сьогодні, живучи в цій темряві, яка сьогодні є і в нас, і в цілому світі, коли важко знайти правду, невідомо кому вірити, кого слухати, це є хрест. Треба прикласти зусиль, щоб знайти правду, щоб почути її. І це є хрест, який вимагає дуже багато від нас старань про цю правду. Хрест нашого страждання фізичного, духовного, коли не все так в нашому житті складається, як би ми хотіли. Не все є так, як ми собі це вимріяли. Але Господь в цьому всьому проявляє нам свою любов. В цьому всьому Він хоче нам показати, що основна Його мета – це дати нам спасіння, відкупити нас. І сьогодні, переживаючи цю нашу спільну молитву, варто, щоб ми собі насправді зробили такий іспит совісті, рахунок сумління. Щоб ми під час цієї нашої спільної молитви, Євхаристії, Хресної дороги, почали так свідомо Господу казати: «Господи, пробач, що я не молюся, замало молюся, що я не читаю, не слухаю Слова Божого, що я так рідко буваю на святій месі, що я так часто нехтую таїнством покаяння, сповіддю, що я так рідко Тебе приймаю до чистого, проникнутого, освячаючою благодаттю серця. Пробач мені. Пробач, що я сьогодні не бачу надії, не довіряю Тобі. Все, що я бачу, чую, це все обмежується тільки виключно до цього світу, який мною керує, який на мене впливає, який формує моє мислення». І тоді, власне, коли ми це все викинемо, віддамо, коли ми це залишимо на цій хресній дорозі, коли залишиться тільки Ісус, подивіться, на хресній дорозі Ісус втратив все, навіть одяг з нього здерли. Залишився тільки Він. Але це і є мета нашого життя. Щоб собі усвідомити, що все, що в житті ми маємо, про що стараємося, воно не є головне. Воно потрібне на якомусь етапі, до чогось, але воно не є метою. Метою нашого життя є прийняти Ісуса як нашого Господа і Царя, нашого Спасителя. І цей Цар сьогодні йде з Христом. Цього Царя сьогодні б'ють, принижують, бичують, тортурують. А Він йде, падає і встає, бо так міцно полюбив кожного і кожну з нас. Так міцно прагне спасіння нашого. Це Його старання. Це Його хресна дорога. А що ми робимо? Що я зі своєї сторони роблю, щоб товаришувати цьому Ісусові в цій хресній дорозі?
Що в моєму житті змінилося за цей період війни, за останній час, за цей Великий Піст? Що змінилося? В чому я став кращим? Що Господь зцілив? Що очистив в мені? Варто собі це все згадати. Варто в цьому всьому побути. Але насамперед в цьому всьому варто бачити Ісуса, бути з Ним і Його адорувати.